Житомир стає центром чемпіонату України з веслування на човнах «Дракон». Ми вже кілька разів визнані одними із кращих організаторів цих змагань. Майже 4 дні. З самого ранку, з 9 до 19 години, будуть кожного дня відкатувати учасники. Це як жінки, чоловіки, мікси і молодь від 14 до 18 і старше. Тобто багато різних категорій, через то так багато заїздів кожного дня. 11 областей, 22 команди, більше ніж 600 учасників. Українські команди, вони найсильніші у світі. Тренується командний дух, витривалість. Наші веслувальники, в першу чергу, діти, які змагаються не тільки в веслуванні, вони займають місця призові в інших видах спорту. Десь біжать, десь змагання по штангі, десь іще вело і все інше. І це все дало їм веслування. Для мене особисто це рідна вода, на якій я навчався веслуванню і робив перші кроки в човні. Атмосфера приємна, настрій чудовий. Ви бачите, як присутні вітають всіх спортсменів, всі команди. Рівень проведення змагань підвищується з кожним роком, тому в цьому в Житомирі можна повчитися. Гарні враження, гарна погода, гарна організація на високому рівні. Пройшли дистанцію 200 метрів, ну, по попередньому. Попередньому часу ми потрапили в півфінальний заїзд. Далі будемо змагатись за вихід у фінал. Настрій дуже крутий. Перший заїзд був дуже кайфовий, емоційний, хоч і під дощем. На наступні так само заїзди ми плануємо з таким же ж настроєм, з таким же ж емоціями. Ну, звичайно, до перемоги. Як оцінюєш шанси своєї команди? Я не знаю, як судді оцінюють, але я оцінюю на 100 балів. Що наша команда найкраща. Ми виступаємо на всіх дистанціях, як у нас є і мікс, і оупен, де чоловіки виступають. Будемо веслувати на дистанціях 2000 метрів, 500 та 200 метрів. Готувалися 4 рази в неділю, виходили на воду. Ну і далі будемо готуватися, подивимося на результати. Шанси в нас, ну ми бачимо, що дійсно спортсмени у нас сильні, тому це для нас честь змагатися на таких змаганнях на чемпіонаті України. Налаштовані? Як ми налаштовані?